Усім привіт! Ви дивитеся Gadget News від ресурсу Penguin Pro. З вами незмінно Інна Мирославська з найсвіжішими новинами зі світу гаджетів та технологій. За підтримки спільноти, чи знаєте ви? Під час проведення минулої квартальної звітної конференції Apple особливу увагу було приділено Індії. Адже продажі iPhone у цій країні зросли на 56% у порівнянні з аналогічним періодом попереднього року. Але якщо брати всю структуру індійського ринку, то яблука тут набирають ледь-ледь 2% зі своєю продукцією. А балом правлять місцеві виробники та китайські товариші. Ясна річ, Apple така скромна частка ринку не влаштовує. Тому вона з минулого року робить спроби налагодити реалізацію відновлених смартфонів. Втім, як пояснює агентство Bloomberg, компанії не вдалося узгодити з індійською владою програму імпорту відновлених iPhone. Місцеві виробники лобіювали свої інтереси, дорікаючи Apple у спробі наповнити країну уживаною електронікою. Крім того, уряд активно підтримує тих виробників смартфонів, які відкривають фабрики на території країни. До речі, Apple досі не отримали дозвіл на відкриття першого фірмового магазину в Індії. Тож, поки що доведеться їм розраховувати лише на iPhone SE, який хоч і не такий вже й дешевий, але все ж орієнтований на більш економних покупців. До речі, мене останнім часом знайомі дівчата, яким пообіцяли новенький айфончик, почали запитувати, що таке refurbished смартфон і чи варто на нього погоджуватися. Так от, відповідаю. Якщо коротко, то refurbished – це перероблений або відновлений девайс. А от чи варто його купувати, зараз ми вам розкажемо. Refurbished – це смартфони, які були повернені виробнику щасливими власниками в рамках гарантійного обслуговування або ж за програмою модернізації. Пристрої забезпечуються новим корпусом, акумулятором і упаковкою. Гарантія надається обмежена. Подібні вироби пропонуються зі знижкою, тому економним користувачам вони могли б сподобатися, особливо в подібній ситуації. Якщо ви надумали купувати такий iPhone, необхідно звертати увагу на декілька моментів. Manufacturer refurbished або factory refurbished – це телефони, які були відновлені виключно виробником, тобто на заводі компанії Apple. Ці телефони укомплектовані в оригінальні коробки і з оригінальними аксесуарами. На офіційному сайті Apple відображається інформація про те, що телефон відновлений і запущений у продаж повторно. А от Seller Refurbished – це девайси, які були відновлені третіми особами, а саме продавцями, які також, як і Apple, обмінюють старі пристрої і вже самостійно їх відновлюють. І про головне, чи варто все ж купувати такі пристрої? Відповідь, на нашу думку, очевидна. Перші дві категорії можна без проблем придбати і не турбуватися про їхній стан. Адже їх відновили на заводах Apple. Плюс до всього компанія надає на них офіційну гарантію, аналогічно новим девайсам. А от щодо Seller Refurbished, то тут є нюанси. Річ у тім, що оці селлери, в свою чергу, діляться на великих продавців, які з відповідальністю ставляться до відновлення смартфонів, та дрібних, які роблять усе, ну так, тяп-ляп. І от саме через сумлінну працю останніх і пішли недобрі чутки про відновлені смарти та купу проблеми з ними. Висновок, цю категорію купуємо тільки у перевірених продавців. А вам, дівчата, скажу окремо, тільки ч. Якщо вам подарували refurbished iPhone, з вами не продешевили. Але якщо це не якийсь там п'ятий або просто шостий айфончик без літери S, дивимося на присутність літери S. День в історії технологій. 21 квітня 2011 року у США стартували продажі нової версії легендарного комп'ютера Commodore 64. Оригінальний пристрій був випущений у 1982 році. Його вартість тоді складала $595. Чотири роки тому нову версію продали за такі ж гроші. Всередині у нього двоядерний процесор Intel Atom, відеокарта NVIDIA Ion 2, 2 ГБ оперативної пам'яті і жорсткий диск на 160 ГБ. Поставлялася ця версія з Ubuntu, але розробники обіцяли прислати всім Commodore OS 1.0 та емулятор ігор. 21 квітня 2010 року були опубліковані специфікації стандарту Bluetooth 4.0. Головною особливістю нової версії стала енергоефективність. В іншому цей протокол включає в себе всі напрацювання попередніх версій. Дана специфікація була розроблена з прицілом на використання в мініатюрних пристроях, наприклад, годинниках, бездротових датчиках чи медичних гаджетах. Крім того, в четвертій версії Bluetooth збільшилася відстань, на якій можлива передача даних – до 100 метрів на відкритому просторі в залежності від модифікації. 24 квітня 1990 року відбувся запуск телескопу Хаббл, робота над яким зайняла 2 десятиліття. Втім, всі ці 26 років телескоп радував астрономів новими відкриттями та дозволив спостерігати за такими явищами, як зіткнення Юпітера з кометою у 94-му році, або ж підтвердити гіпотезу про масивні чорні діри у центрах галактик. До 2020 року на заміну Хабблу повинен прийти новий телескоп Джеймс Уебб з більш точною апаратурою і помітно більшим головним дзеркалом, запуск якого
якого намічений на 2018 рік. Продовжити ми вирішили також iDevice-ами. Компанія Apple подала апеляцію на китайського виробника шкіряних виробів, в тому числі і чохлів для мобільних телефонів, за використання торгової марки iPhone. Компанія Synton T&D Technology ще з 2007 року виготовляє та продає свою продукцію з шилдиком iPhone. І схоже, що буде продовжувати це робити, адже Верховний народний суд КНР відхилив апеляцію яблучників. Суд зазначив, що, по-перше, не розрізняє регістр написання букв у назві бренду. А по-друге, Apple не змогли довести, що торгова марка iPhone була вже добре відома в Китаї до того, як її зареєстрували Synton. Одразу на противагу маловідомості iPhone журнал Time опублікував список з 50 найважливіших гаджетів усіх часів. А лідером складеного журналістами рейтингу, звісно ж, став iPhone, який розпочав еру смартфонів з пласкими сенсорними екранами. При цьому вони відзначають, що iPhone виявився сильним не лише своєю простотою і дизайном, але й програмним забезпеченням і магазином додатків. Смартфон Apple фактично популяризував мобільні додатки і назавжди змінив те, як ми спілкуємося, граємо в ігри, працюємо, купуємо і виконуємо інші повсякденні завдання. Сімейство iPhone виявилося надзвичайно популярним, а його вплив буде відчуватися десятиліттями. Другим найважливішим гаджетом усіх часів став випущений у далекому 1968 році телевізор Sony Trinitron. За час його існування було продано понад 100 мільйонів екземплярів. А трійку лідерів замкнув комп'ютер Apple Macintosh, який встановив новий стандарт взаємодії з комп'ютерами. Четвертим за значимістю гаджетом був названий Sony Walkman – перший музичний плеєр. А одразу за ним розташувався ПК IBM Model 5150, який ліг у основу всіх комп'ютерів поза всесвітом Apple. А тепер хвилинка біології. Якщо ви добре вчилися в школі і відвідували усі уроки, то, напевно, пам'ятаєте, що всі рослини беруть участь у виробництві енергії. Поглинаючи вуглекислий газ, вони виділяють кисень, використовуючи для цього енергію сонця і води. Так от, іспанські вчені з компанії BioLight знайшли спосіб, як перетворити квітку у відмінний акумулятор. І, я думаю, пауербенки майбутнього будуть виглядати якось так. Над проєктуванням ефективного біологічного акумулятора працювала ціла команда дослідників. Завданням було накопичувати заряд впродовж всього дня, і особливо під час фотосинтезу, коли виділяється максимальна кількість енергії. Розробники запевняють, що корисного об'єму виділеної електричної ємності досить для підзарядки iPhone 2-3 рази на день. При цьому для роботи такої біологічної електростанції немає якихось особливих вимог до типу рослини або щодо особливостей подогляду за нею. Найближчим часом іспанці планують розробку більш місткого квіткового горщика з потужністю у 40 Вт на годину. Натомість чинний проект можна підтримати в рамках краудфаундінгового майданчика Indiegogo. Вартість квітки акумулятора становить 120 євро. А перші поставки надзвичайного гаджета намічені на кінець 2016 року. А щодо новин пінгвінів, то не забудьте подивитися огляд Xiaomi Ant камери. Секунду при роздільній здатності 1280 на 720 пікселів. Для запису, збереження і спільного перегляду відео необхідний зовнішній накопичувач місткістю до 1 терабайта. А зараз трішки коротких новин. Днями компанія Apple отримала патент, назва якого сформульована як «мобільний електронний пристрій з адаптивно реагуючим гнучким дисплеєм». Судячи з опису, деформація використовується, ну, наприклад, для завантаження чергової порції інформації з сервера по бездротовій мережі. Спокуси вигинів перейняли і китайці, адже Xiaomi та Huawei, ймовірно, скоро представлять свої варіанти вигнутих смартфонів. Як-то лінійка Edge у Samsung. Очікується, що Xiaomi буде наслідувати LG, зігнувши девайс повздовж, а Huawei піде стопами Samsung, заокругливши краї. Не забарились і чутки про Samsung Galaxy Note 6. Нас запевнили, що новинка отримає Snapdragon 823 та новий Exynos. Відразу 6 ГБ оперативки та цілих 256 ГБ постійної пам'яті. А також зможе похвалитися 5,7-дюймовим 2К-дисплеєм. Пройшов ще місяць, і Google опублікувала нову статистику щодо поширення версій операційної системи Android. І радує те, що частка Marshmallow продовжує зростати, в той час як всі інші поступово зменшуються. А в кого смартфони на Froyo? Як воно там? У минулому.
Компанія Sony почала прийом попередніх замовлень на смартфон Sony Xperia X Performance на європейському ринку. Причому, якщо у Франції і Нідерландах вартість гаджета була встановлена на рівні 699 євро, то в Італії та Іспанії він обійдеться користувачам на 30 євро дорожче. А жителям Швеції доведеться заплатити за смартфон близько 707 євро. SpaceX вдруге поспіль посадила перший ступінь ракети Falcon 9 на платформу в океані, про що не забарилася повідомити у своєму твіттері. Цікаво, що в компанії з самого початку не розраховували на успішну посадку через високу швидкість приземлення і називали цю спробу експериментальною. Однак на цей раз все пішло якнайкраще, і ступінь знову успішно приземлилася на платформу в океані. Компанія LG анонсувала новий модуль сканера відбитків пальців, який розташовується під склом. Він не вимагає окремої кнопки на передній панелі або окремої області на задній стороні смартфона. Користувачеві буде достатньо прикласти палець до дисплея смартфона, щоб пройти аутентифікацію. Всі вже знають, флайборд UFO – це літаюча штука, яка здатна летіти з людиною на ній зі швидкістю 150 км на годину, на висоті до 3 км. Так от, 30 квітня Френкі Запата встановив світовий рекорд довжини польоту на літаючій дошці, пролетівши 2252 метри на висоті 50 метрів. Дівчата, якщо у вашого коханого не вийде вам подарувати новенький айфон, то можете попросити в нього щось простіше. Наприклад, отаке от червоненьке, щоб педальку так натиснув, і з нуля до сотні за 4-8 секунд. От, наприклад, сімейний кросовер Tesla Model X P90D, який обігнав у драг-рейсингу суперкар Ferrari F430 Spider, укомплектований 4,3-літровою вісімкою, що розвиває 490 кінських сил. За підсумками 2015 року Україна піднялася на 17 позицій і посіла 24 місце у глобальному рейтингу найбільш привабливих для IT-аутсорсингу країн. Український стартап PixP розробив технологію, яка прискорює завантаження зображень в мобільних додатках приблизно в 4 рази. Днями випустили коробочну версію сервісу, який ставиться на обладнанні компанії, але незабаром компанія обіцяє і бету хмарної версії. Всі вже давно і чудово знають про чутки щодо відмови Apple від 3,5-мм аудіоджека. Втім, останні фотовитоки ставлять під сумнів цю інформацію, так як принаймні у 4,7-дюймової моделі iPhone 7 цей роз'єм присутній. Компанія Microsoft повідомила дату закінчення безкоштовного розповсюдження Windows 10 серед користувачів Windows 7 та Windows 8.1, а саме 29 липня. Після цієї дати Microsoft буде продавати ліцензію Windows 10 у США за $120 за редакцію Home. На сьогодні у мене все. Ставте лайки, вподобайки, діліться нашою творчістю із друзями. І не забувайте, у нас там на сайті є кнопочка «Допомогти проєкту», можете скинутись ведучий на нову сукню, наприклад. І наостанок, ось вам крутий відос, знятий в рамках програми GoPro Awards, який ми стягнули з офіційного каналу GoPro. Відео зняли ще півроку тому. Втім, дивитися на запуск і політ ракети SL-10 на швидкості більше 6 тисяч кілометрів на годину все ж цікаво. Stand by for terminal count at T-10, 9, 8, 7, 6, 5, vehicles armed, 3, 2, 1, fire. Plus five. Plus ten. Burnout. Good burn. Copy, good burn.